Доброго дня. Так, я обіцяв, що за 2 дні мав би його зробити. Так, зробив вам сплошну столішню дубову. Міцна дубова, груба, що можете навіть сокирою розбирати м'ясо. Так, колеса є, так як в тому на малюнку. Один з тормозом. Поличка під дрова, поличка там під шумпура і так далі. Міцніша ручка. Відкриваємо. Так, я обіцяв, що усилю. От по периметру це все усилено. Хоча бляха тройка, вона використовується широко в мангалах. І мангали я роблю з балонів, там також бляха тройка. От. Ця бляха 4,5 мм. От я спеціально просверлив, щоб було видно. От, ну що, пропалити його до 270 градусів. Кришку також нагріти, щоб вона була гаряча, щоб краска закріпилася, і все. І охолодити, і тоді можна використовувати.